Страйк подовжив черги в аеропорту Барселони. Фото. Пасажири міжнародного аеропорту Ель-Прат, Барселона, змушені стояти в довгих чергах через страйк персоналу. Страйк оголосили співробітники компанії «Еулен», що займаються доглядом та перевіркою пасажирів і багажу в аеропорту, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на ЕЛПАІС. Робочі заявили, що робитимуть годинні перерви о 5.30, 10.30, 16.30 і 18.30. Таке рішення вже призвело до утворення довгих черг. Страйк триватиме до понеділка. В середині серпня може бути оголошено 24-годинний страйк, якщо рішення не буде знайдено. Страйкуючі вимагають збільшити чисельність персоналу в аеропорту Ель-Прат. Вони стверджують, що через нестачу співробітників їм доводиться працювати до 16 годин поспіль, а протягом робочого дня немає можливості відпочити і зробити перерву. Вони висувають і інші вимоги, зокрема, щодо виплати премій співробітникам. За матеріалами сайту news.com.